Це є мак. Мак, дикий мак. Бачили? Це є дикий мак. Оригінальна штука. Дикий мак. Ну що, щось я більше не знаходжу, але то, щоб ви знали. Значить, отой одуванчик, отой, коли він ще жовтий, бо... Коли він вже жовтий, чи ще жовтий, я вже не пам'ятаю. Коротше. Ні, перший він жовтий. Його можна на варення давати. Тож, цукром присипаєш. Получається така смакота. Просто балдьож. Мій батя так все робив. О, він казав, що здорово. О. Я б багато що показав, розказав. Але я всього того не гон найти. Я б вам розказав, що з бзони можна робити. Бзона взагалі має такі властивості протизапальні. Да? Протизапальні властивості. Во. Ось де я так поняв, соняшник ще росте. Бачите? Він ще молодий. Соняш, щоб ви не думали, то не коноплі. О, соняшник. Ну, що я можу казати? Поля, як нас вже... О, а це мудрі люди, во, файно. Бачите? Це арбузи, ті всякі такі, во. О. Такс. А тут, коротше, тут все вже знову заростає, бачите? Все заростає. Коротше, молодий ліс.